Я хочу народжувати природньо. Ніякого кесарєва третій раз вже не буде точно. І на 12-му тижні я вже йому повідомила, що я вагітна. Сказала, що так і так, я вагітна, і він мені дав тест-смужечку, яку потрібно було пройти прямо там в клініці. Але все одно мідвайф-центр мені відмовляв. Тобто вони сказали, що ми вас не можемо прийняти на ведення вагітності. Це було для мене шоком, якщо чесно. Я не очікувала, що все складеться саме так, і що у них, ну, по протоколу вони не мають права вести таких жінок. Чого вони в Тому шорках ходять останнім. зимою? Та... І то дуже незручно, ти вагітний, тобі зле, то душно, то жарко. Я кажу, ну там з дитиною все добре. Він каже, так, з дитиною добре, а з вами. З вами, каже, вже гінеколог, типа, буде розбиратись. Привіт всім, ви на каналі Як там? З вами Лана. Ліда і наша гостя. Наталія, привіт всім. Привіт! З Наталею ми познайомилися власне через наш канал. Наталя подивилася наше попереднє відео, яке було з Мар'яною, де наша подруга Мар'яна розповідала про свій досвід пологів в Канаді. І Наталія зголосилася поділитися своїм досвідом. Він з неї трошки інший. Власне, Наталя народжувала за допомогою кесаревого розтину. Тому ця тема дуже цікава. Багато жінок нас розпитують про це. І так само Наталя дуже молодець, встигла в Канаді до пологів вже попрацювати і заробити на декретні виплати. Тому так само Наталя поділиться з вами своєю історією і як це все спланувати і зробити правильно. Наталю, розкажи, будь ласка, трішки про себе, звідки ти, коли ти приїхала до Канади, і, власне, чи ти приїхала вже вагітна, чи ти завагітніла тут? Розкажи трошки про свою історію, про свій бекграунд. Так, привіт всім. Я приїхала із України, із міста Дніпро. І приїхала я вже коли була вагітна, але я ще на той момент цього не знала. Тому це був для мене такий, ну, не сюрприз, бо ми хотіли дитину. І коли ми розставалися з чоловіком, я йому казала, що я дуже би хотіла дитину. І коли приїхала у Канаду, я пробула тут місяць, влаштувалась на роботу. І вже після того дізналася, що я вагітна. І це був такий сюрприз для нас. Але насправді ви не думаєте, що я приїхала сюди. У мене не було ні друзів, ні знайомих тут в Канаді. Я приїхала сюди абсолютно без нікого і знайшла житло ще з України. Поселилася і жила. Ми знімали будинок з канадійкою, бо мені хотілося знайти контакти і мову трошечки підтягнути. Тому це був такий варіант. І коли я дізналася, що я вагітна, я, звичайно, почала шукати спочатку фемілі лікаря, тому що треба було і дітей. Там у мене були деякі моменти з здоров'ям, і, ну, звичайно, фемілі лікар потрібен. Якось я знайшла лінки, які у нас в українській спільноті давали для всіх, хто в нашому регіоні Ватерлоо-Кітченер. І перший лінк, який був, виявилося, що там якраз фемілі лікар приймає пацієнтів. Ну, тобто, я подзвонила, дуже швидко лікаря знайшла без ніяких питань. І на 12-му тижні я вже йому повідомила, що я вагітна. Сказала, що так і так, я вагітна, і він мені дав тест-смужечку, яку потрібно було пройти прямо там в клініці. І вони сказали результат мені, сказали, що позитивно, все добре. Мене, в принципі, відправили на аналізи крові, і через декілька тижнів мені подзвонили і записали на ультразвукове дослідження. Тому все було з цим дуже швидко, і стало питання до вибору лікаря. Два варіанти в Канаді є: ведення вагітності, лікар-гінеколог або мідвайф. Або акушерка.
у нас. Але мідвайф – це людина, яка приймає пологи вдома, або потім через після пологів вона допомагає жінці місяць чи тиждень, допомагає ще з дитиною, там, наскільки я знаю, ці розповіді. Тому ну, і до неї, до речі, легше попасти. Ну, тобто не треба так довго чекати. І я пробувала до Midwife записатись. Коли я дзвонила в ці центри, вони мені казали, добре, все так гарно, записуйтесь, реєструйтесь. Висилали мені форму реєстрації. І коли я повідомляла, що у мене були такі-то, такі-то вже пологи, і так як у мене двоє пологів було до цього, у мене двоє дітей є, двоє пологів були кесарєва, хоч вони й були 10 років тому, але все одно мідвайфи, мідвайф-центр мені відмовляв. Тобто вони сказали, що ми вас не можемо прийняти на ведення вагітності. Це було для мене шоком, якщо чесно. Я не очікувала, що все складеться саме так, і що у них, ну, по протоколу вони не мають права вести таких жінок. Але сказали записуватись до гінеколога і навіть порекомендували, до якого саме. Тобто я вже коли прийшла до мого фемілі-лікаря на 22-му тижні чи там 24-му тижні, сказала, що хочу до цього гінеколога, він сказав, добре, все, я відправляю запит. Тому, але ця історія тільки починалась, потім у мене був ще третій звукове дослідження, це я дитинку побачила, все. Але коли я прийшла до фемілі лікаря, він каже: ну, так як я вам вже за реквестом вашого гінеколога, то він вам розкаже про ці дослідження, про ультразвукове. Тобто він взагалі деталей ніяких мені не дав. Я кажу: ну там з дитиною все добре. Він каже: так, з дитиною добре, а з вами, каже, вже гінеколог, типа, буде розбиратись. Я думаю, ну добре, в принципі, я на той момент така була спокійна, думаю, він же вже зареквестав, типу, 24 тижні зараз, там ще пару тижнів, і у мене буде гінеколог. Але не тут-то було. Насправді, гінеколог, перший мій візит до гінеколога стався, коли я була на 36-му тижні вагітності. О, вау! Так, і, до речі, канадійці, вони взагалі ніхто не здивований був. Вони такі, а, ну це ж лікар, так, ну це нормально, так. Ну, дивися, бо взагалі-то як тут говорять, якби твій сімейний лікар побачив, що є проблема чи з тобою, чи з дитиною, то на це реагують, ну, досить швидко. Я не знаю, якщо у когось якийсь є інший досвід, то розкажіть нам, поділіться. Але беруть до уваги, так, ти вже мама двох дітей, тобто окей, ти народжила через кесарів розтин, але все добре з тобою, здорові діти, ніяких там не було проблем під час вагітності, під час родів, і вони подивились на теперішній стан твій і дитини, то в принципі вони тут якось так легше ставляться, на певному терміні вони роблять дослідження генетичні, якщо вони бачать, що немає ніяких генетичних відхилень, вони дають зелене світло, окей, вагітність продовжується, там не пропонують мамі, чи ви готові народжувати дитину, якщо якісь є генетичні відхилення, чи ви, може, хочете якісь інші варіанти розглядати. То, в принципі, я скажу з свого досвіду, так як мене ганяли по різних інстанціях здавати 3 мільйони аналізів, і потім все ж таки в кінці кінців було таке, що вони і тими аналізами не виявили, а вже після народження дитини багато чого стало відомо, то ну, зробили найважливіші аналізи, мама в порядку, дитина в порядку, і так. Я просто собі як згадую жахи чекання там в консультації, і я дуже зразу не хочу, щоб мені тут говорили про приватні якісь клініки, ми зараз обговорюємо державну лікарню тут, за яку платить держава Канада, і державну лікарню в Україні, родом, чи лікарню, чи клініку, за яку би мала платити держава. Так? Ми знаємо, що цього не відбувається. На жаль, ми знаємо, що куди ми не йдемо, ми всюди несемо гроші і або платимо офіційно, або пхаємо в кишені. В мене ще моя гінеколог працювала в
приватній поліклініці, але були такі тести, які чомусь в приватній поліклініці не, і то дуже незручно, ти вагітний, тобі зле, то душно, то жарко, то купа жінок по купа годин треба сидіти, хто може сидіти, хто ходив взад вперед. Тому, може, то і добре. Ну, я знаю, як ти побачила гінеколога, то він сказав, що все окей? Так, насправді так. Все було прекрасно. І я його так довго чекала. І перший мій візит, він був такий. Я не скажу, що я була супер задоволена. Я розкажу пізніше. Пізніше все змінилось абсолютно в іншу сторону. Але просто я йшла туди з настроєм тим, що 10 років після останніх пологів і я хочу народжувати природньо. Ніякого кесарево, третій раз вже не буде точно. І я прийшла до нього, він мені каже, поміряв мене, тиск, все, послухав дитину і каже, ну, давайте планувати дату кесарева. Я така, думаю, блін, ну що за чікатіло? Чого кесарево? У мене така думка одразу промайнула. Ну я ж настроєна була, ще ж знаєте, гормони, тут вся вагітність була на гормонах. Я така, ну чому кесарево? Ну давайте, я йому кажу, ні, ми будемо природні пологи робити. Він каже, окей. І він взагалі ніяких коментарів, він каже, добре, але ви повинні знати, що є деякі ризики там, і розказав мені, які можуть, ну, які можуть бути ризики. Я сказала, все добре, але все одно спробуємо, і в будь-який момент ми зможемо зробити кесарі. Якщо щось піде не так. І він, от мені дуже сподобалось, що не було ніякого там... Все, як у мене в Україні, просто другі пологи, коли я прийшла і сказала, що хочу натуральні пологи, мені сказали, ні, ми вас не будемо потім в реанімацію вести, коли у вас не вийде. Типа, ви себе бачили, ну, коротше кажучи. І тут зовсім інша історія, коли ти хочеш природні пологи, окей, будемо йти за цим планом. Тобто ніяких сперечань, ніяких. Він просто оголосив мені, скажімо так, весь список можливих сценаріїв, побічних так, сценаріїв різних варіантів. І пішли ми далі. Далі було ведення кожен тиждень. З 36-го тижня мене мали кожен тиждень приймати. Мене приймали кожен тиждень, і вже кожного нового тижня мені призначали знову ультразвукове дослідження. І навіть коли вже лікар дивився на ці ультразвукові дослідження і каже, третє дослідження, четверте, і після п'ятого мене після одразу після прийому в ультразвуковому, там же ніхто не, коли тобі роблять УЗД, вони, ця людина, яка робить дослідження, вона навіть нічого не коментує. У них протокол, вони не мають права ні слова тобі говорити, щоб не хвилювати тебе. Вони можуть запитати там, а чому ви робите п'яте дослідження, але нічого окрім цього. Тобто і вона мені сказала, що ви повинні зараз після цього УЗД піти в Labor and Delivery. Але на той момент я не, ну, скажімо так, я не розчула, так як англійська в мене не настільки ідеальна, я не розчула її, і я подумала, що кудись нам треба піти, там, на рецепцію сюди ж, цей офіс. Ми прийшли, нам нічого там не кажуть. І ми запитали, що якщо мені сказали після ультразвукового, кудись піти, куди мені піти? Вони кажуть, ну, мабуть, в emergency. І ми пішли в emergency. Коротше кажучи, так, ми в emergency, але там все було дуже швидко. Вони, у них є така система, де вони тріаж роблять, тобто розподіляють, хто в якому стані і кого куди направляти і як швидко, скажімо так. Тому вони одразу зрозуміли, що по фамілії, по моїй і причина, з якою ми звернулися, що по результатам. Або так, процедури ультразвукового дослідження, мені треба йти в пологовий. І ми пройшли туди, там мене послухали, подивились теж, нам зробили кардіограму дитини,
І там вже лікар теж прийшла і сказала, що у вас дуже велика вага дитини. Чому ми вас сюди запросили? Тому що дуже велика вага, і тому нам треба було перевірити серцебиття, що там все в порядку. Це виявилось нормально, і тоді ми вже у цієї ще лікаря перепитали. Не, скажімо так, ми задали таке питання, що яким чином краще народжувати дитину, щоб це було безпечніше, саме у моєму варіанті. І вона, дивлячись на показники, які вона бачила, на це дослідження, на це, і сказала, що найбезпечніше в вашому випадку зробити кесарево, бо дитина велика, у вас багато води. І я вам, ну, вона не кажуть, вони рекомендую, та вони просто кажуть, що найбезпечніше було б зробити кесарево. А ви вже, ну, типу, вирішуєте. Тому наступний мій візит до гінеколога був з моїм до нього посилом, що я проаналізувала і хочу робити кесарево. Отака зміна. І чому я кажу, що насправді тут дійсно, за можливо, це через те, що не так багато цих досліджень, тебе не дергають в різні сторони. І ти реально можеш сконцентруватись на собі і сам подумати собі просто, що для тебе краще, як ти відчуваєш. Це теж дуже важливо. Тому у мене взагалі такі дуже позитивні були і проведення вагітності. І пізніше, коли ми прийшли вже на пологи, ми призначили дату пологів, мені призначили ще через 2 тижні, ну тому що лікар дуже, як виявилось, відомий. І призначив через 2 тижні, це вже був 41-й тиждень вагітності, тобто прямо дуже так ризиковано. Але він мені сказав на останньому візиті, що у мене всі доходять, ніяких екстрено у вас не буде, тому мені довелося ходити. І коли ми прийшли вже в лікарню, ми запитали, по-перше, приїхав мій чоловік, і як в Україні, ти повинен здати флюорографію, мільйон аналізів, ще там комусь в кишеньку покласти гроші, щоб тебе допустили. На золотисті стафілококи якісь там ці. Обов'язково. О, Господи, Боже. Тому, і це ще не факт. Тому на перших 2 пологах мій чоловік не був присутній. Бо це було дуже дорого і заморочисто. А тут ми такі, ну, ми зрозуміли, що чоловік хоче піти зі мною однозначно. Він каже, а що, які аналізи мені треба здавати у лікаря? У лікаря були такі очі просто, ми це бачили, він такий. В якому сенсі здавати аналізи? Ну, ви приходите, кажуть, все. Вдягайте халат, шапочку, йдіть в палату до дружини. Навіть не довелось, я чоловіку кажу, треба взяти перевзувачку, треба перевдягнутись, взяти з собою, ти ж прийдеш в пологові, там же все стерильно. Навіть перевзуватись не треба було, бо я заставила все одно перевзуватись. Навіть в операційну його запустили, він сидів зі мною. Перші пару хвилин йому сказали сидіти отак, щоб він нічого руками там не зачепив, ну поки ще вони всі, мабуть, як початок роботи. А пізніше вже і дитину міг тримати, і зі мною, він був зі мною постійно там. По-перше, коли мені робили цю епідуральну анестезію, мені дали вибір, яку я хочу анестезію. Я вибрала епідуральну, бо у мене був досвід в Україні і першої, і другої анестезії. Але від першої все ж таки епідуральна відходиш набагато швидше, і ти одразу з дитиною. А, скажімо так, у цей сон, який був загальна анестезія, вона, ти, ну, скажімо так, весь день ти не в собі, не діяльний. Не в собі, так. І навіть коли ти вже ніби прокинувся, але ти нікого не хочеш бачити, і ти ще такий, нічого не розумієш.
Вибір був за епідуральну анестезію, не глядячи на всі там ризики. Я розуміла, що в Канаді це роблять досвідчені лікарі, і що тут диплом не купиш за, скажімо так, за домовленістю. І більш досвідчені лікарі, бо це роблять вони кожен день з анестезії. І, в принципі, я й не пожалкувала. Тут зовсім по-іншому, тебе, коли вивели вже з наркозу, тобі, по-перше, дають дуже маленькі дози цього наркозу. У них є такі датчики, які показують, якщо в тебе починає щось, ну, ти починаєш відчувати якусь біль, датчики показують, не ти там кажеш, ой, у мене там щось заболіло, датчики показують, і лікар одразу тобі там додає цього анестезії, і це прям максимально оптимальна кількість, щоб не давати зайвого, бо це теж не дуже корисно для організму. І після наркозу, коли вже мене вивели, почали перевіряти, бо ти ж не відчуваєш ноги, почали холодними такими льодяними пакетами перевіряти. І кожен, вони ходили кожні півгодини, лікарі, і торкалися, не лікарі, а медсестри, торкалися цими пакетами, перевіряли, питали, як ти відчуваєш, що ти відчуваєш, і... Ну, це по-іншому, скажімо так, в Україні взагалі нікого не турбувало. Чи ти відчуваєш ці ноги, чи ти підеш ввечері, чи ні. Тут якось одразу реагували, а щось у вас оця нога довше там, значить ми ще прийдемо перевіряти. Тому, в принципі, ну і, звичайно, після пологів теж був цілий список, чого не можна робити після пологів. І сказали, що не можна ні робити ні стірку, ні прибирання, нічого, ні готувати. Тому в мене дуже діти цим прочитали і кажуть, мам, тобі не можна прибирати, то ми поприбираємо. Тому в мене ще до цих пір... Скажи, а скільки взагалі тривала процедура, операція, як приблизно від... Того. Тобто все було на скеджулі, тобі сказали прийти тоді-то. Від моменту, коли ти прийшла в лікарню, до самого народження дитини, скільки був процес годин? Значить, 7:30 мені сказали прийти. Ми прийшли, звичайно, в сім годин ми вже були, але подзвонили, зайшли в пологовий вже в 7:30 до 8 годин. У 8 годин мене завели, сказали перевдягнутись, і потім поставили крапельницю. Ну, скажімо так, в 8 годин вже почали процедури. Аналізи крові перше взяли, анкети вони заповняли, взяли тест на ковід. І ці аналізи поки чекали, ми там розмовляли, які я вітаміни приймала, як проходила вагітність, всі ці питання теж відслідковували і дали чоловікові теж перевдягнутися, а просто одягнути на себе цей чепчик, на ноги бахіли і халат. І в принципі в 8:15 десь мене завели вже в родзал. І в цьому залі в 8:45 вже дитина з'явилась, ну, тобто, вже нам її подали. Тобто, дуже швидко. Це трапилось дуже швидко, вони настільки професійно все це зробили. І насправді було моє ще здивування, що відрізнялося від України, що зовнішній шов, я не знаю, як там внутрішній, але зовнішній шов ніхто не зашивав нитками. Навіть ніяких скобочок не було. Тільки оці пластирі, як в фільмах, знаєте, такі, як на шрами клеють, які стягують шкіру. Отакі мені поклеїли пластирі по всій довжині, їх там штук 8 чи 10. І сказали, і зверху цю таку велику пластир поклеїли. Пластир відклеїли буквально після операції, а ці пластирьочки маленькі сказали не знімати, доки тримаються. Ну, тобто, до візиту до гінеколога, ну, вони ще тримаються. 6 тижнів ще не пройшло, вони ще поки тримаються.
І ще один момент, що в Україні ми ніколи робили кесарево перше, друге, робив один і той самий лікар, але він вирішив, що шва повинно бути два. Ну, він зробив один розріз, а потім ще нижче там скосив так, скажімо так, не всюди попав. Бо це було в січні, я кажу, може він після Нового року просто не дрогнула рука. Я просто хочу дуже коментувати, але не буду, бо потім прийдеться накладати багато. Тому мені цей лікар, який робив операцію, він ще до пологів мені пояснив, що я вам оцю некрасу, скажімо так, що мені зробили, і воно розтягнулося ще від вагітності, він мені цей шматочок шкіри вирізав. І зробив такий тонюсінький шов, щоб просто, я не знаю, ну там навіть буде краще, ніж після першого кесарева. Який молодець. Вау. Так. Наталю, а скільки часу ти перебувала в лікарні після пологів? Через скільки часу тебе виписали додому? Були варіанти два. Це можна було на другий день виписатись. Але мій лікар-гінеколог, коли був у мене, він сказав, залишись на 3 дні краще під доглядом, під наглядом. І я скажу чесно, що я пожалкувала, що залишилась на 3-й день, бо 3-й день то була субота, і там вже такі всі на розслабоні ходили, якщо чесно, ну, всі люди, і все одно лікарів таких, тільки педіатр був на 3-й день, і ну, медсестра була. А лікаря-гінеколога не було вже, тому, в принципі, 3-й день – це ніч, я могла спокійно вже і вдома бути. Тобто, так, після кесарева ніхто не тримає тебе 6 діб, як було в Україні, мене не випускали, хоча я хотіла, з дитиною все було добре. Ну, такий протокол, 6 діб потрібно було там бути. Тому, так, але я вже, скажімо так, я вже була досвідчена в Україні на другі пологи, вже була досвідчена, тому вже більш спокійно відносилася до всіх там зауважень, які були до мене там, бо там вже одразу розказують неонатологи, які приходять там, що молока недостатньо і там і все інше, але ж це, ну, нормальна ситуація, хто кесарево, якщо що, дівчата, може це для когось буде відкриття, бо я жінку зустріла, вона 10 років назад теж пологи у неї були, вона каже, не було у мене молока. Я кажу, ну це ж нормально після кесарева, на 3-ю добу тільки з'являється молоко, це нормально, це стандартна ситуація. Тому я вже тут розуміла, що ніякі зауваження мені, і тут тим більше ніхто зауваження не робив ніякі, просто питали у мене, як ви хочете годувати, тільки грудне молоко чи, можливо, цей прикорм. І я була впевнена, що все буде добре і на грудному молоці, і хоча ми втратили багато ваги, то все одно нас просто більше просили приходити до лікарні там ще додатково, що мені було на руку, бо тут всі просто коментарі, які я чула про Канаду, що дуже тебе виписали з пологового і все, і ти більше нікому не потрібен. Нічого подібного, ти потрібен, якщо з тобою, ну, якщо за тобою треба... Якщо потрібно, бо ти був потрібен. А якщо ти і дитина здорові, і все у вас окей, то яка причина ходити до лікарів, аби тобі одне і то казали, все добре, все окей. А то я ще через тиждень прийду. Ну, як Бог поміг, жінка здорова, дитина здорова, то і нема чого по тих лікарях ходити, та й... Хотіла ще підняти запитання на рахунок щеплень, бо я знаю, що в Україні, принаймні, колись, то була дуже болюча тема, і з роддому не виписували, поки там дітям не зроблять обов'язкові щеплення. Як то відбувалося в тебе на рахунок щеплень дитячих? Ну, в Канаді в пологовому не роблять щеплень, але роблять набагато кращі штуки. Бо, наприклад, у нашої дитини взяли, ну це у всіх дітей беруть, хто на новонароджені в Канаді, беруть генетичні, на генетичні відхилення. На 33 ми знайшли
в Онтаріо на 33 генетичні відхилення беруть проби, і якщо щось там є, тобі обов'язково про це скажуть. І це теж було дуже дивно. А ще після того, як ми вже ніяких щеплень не робили, ніякі краплі в очі нам не вкапали, тільки дали вітамін К для засвоєння вітаміну Д. І відправили через тиждень після пологів, відправили нас в Healing Center, щоб перевірити слух у дитині. І також ми робили це спеціальними пристроями. Скажімо так, я просто знаю дуже гарно цю тему про вуха, бо моєму сину також робили ці тести. І такий приборчик, який вставляють в вухо, і роблять перевірку, що барабанна перетинка реагує на різні там децибели. Вони там, коротше кажучи, цей тест. Вони зробили і сказали, що все, ви вільні, вам нікуди далі не треба. Якщо у вас є якісь відхилення, то вас направляють далі. І ще нам робили, єдине, що робили в пологовому, це аналіз, в нашому випадку, робили аналіз кожні півгодини на цукор. Ні, не кожні півгодини, а кожні 2 години на цукор. Бо також дитина народилась велика, і в неї там щось був низький цукор при народженні. А так, в цілому, все, ніяких зайвих вакцинацій не було. От через місяць після пологів призначають візит до фемілі лікаря і вакцинацію. Уже, скажімо так, коли дитині місяць. Угу. І ви вже пройшли перші вакцинації? Які то були вакцинації? Чи ти пам'ятаєш, якщо ви пройшли, чи ви ще не ходили? Це буде. На цьому тижні буде вакцинація і візит лікаря. Ми у фемілі лікаря ми були вже через тиждень після пологів, тому що у нас була втрата ваги велика і дуже маленький набір. І, звичайно, нас призначили візит до фемілі лікаря. Але фемілі лікар дуже так спокійно до цього всього віднісся. Каже, ви хочете зважитись? Окей, пішли. Зважили дитину. Єдине, що відрізнялося в Канаді, це те, що тебе заводять, скажімо так, палати у них вже всі з кондиціонерами, тим більш зараз влітку, дуже холодно. Дитинку цю вони виставляють такий, як пергамент, оцю для кожного пацієнта новенький відріз цієї бумажки. І, звичайно ж, ми, як мами українські, приносимо свої пліоночки, дитинку складемо, бо як же можна на лідяну ту пергамент той покласти дитину? Оце було незвично для мене, але я собі уявляю, які вони тут всі більш, скажімо так, стійкі до холоду. Того вони в шорках ходять зимою, так, ми тому дивуємося. Влітку. Так. Окей, супер. То ми дуже раді, що був такий приємний, позитивний досвід. Давайте ще щось хочеш нам додати, розповісти про пологи, чи можемо переходити ми до другої частини? Фінансово, давай розкажи. Так, що коштувало в пологовий прийти на Кестерево і, в принципі, там сказали з собою взяти одяг для дитини і для себе на виписку. І то не сказали на випуску, а просто сказали взяти одяг дитині і собі. Я пробула там 3 доби, я не витратила жодного долара, хотіла сказати гривні, взагалі жодного долара не витратила, мене годували. І достатньо було, в принципі, всього. Дуже дико було, що тобі принесли на перший твій сніданок після операції 2 години, тобі приносять каву, тобі приносять там апельсиновий сік, і ти такий: апельсиновий сік? Це ж ти не буде алергія, не дай Боже! Це ж буде алергія, це ж одразу посипе дитину. І ще, якщо ти не з'їдаєш, не випиваєш, то це все викидається, навіть якщо воно не відкрите. Тобто, запаяні там у них такі, вони дають там печиво чи соки,
якщо ти його не з'їв, то ти можеш спокійно собі його поставити і пізніше з'їсти, бо ти все одно захочеш. Тому, якщо що, дівчата, не залишайте, бо вони це викидають прямо одразу при вас в смітник. І це так було болісно для мене, коли вони викидають. Тож на що викидати? Я ж його не відкрила навіть. Тож можна ще комусь дати. У мене одразу така думка, а потім ні, стоп, вони ж викидають, бо ти міг його помацати там, і як вони можуть іншій людині це дати. Хіба чоловіку передати? Чоловік не хотів, він казав, ну як це тобі принесло, як я можу їсти це? Тому ні. Так, в принципі, на цьому все. Тепер можна йти далі до... Я хотіла тільки тут сказати, що для наших глядачів, що Наталія має теж свій канал на Ютубі, ми посилання залишимо. І так само на неї підписуйтеся, переходьте. Якщо вас якісь ще деталі цікавлять, які ми не обговорили, то можете до неї звертатися, і вона вам ще підкаже на ваші запитання відповість. І тому залишайтеся з нами, ми зараз переходимо до другої частини, де будемо обговорювати декретні виплати в Канаді.